знову ж таки, можна поговорити про реакцію на стрес, про лібідо саме. Угу. Є два типи, якщо ми розбираємо, ну, чоловіків. Так. Дуже грубо, але два типи військових. В одних під час постійного приливу адреналіну лібідо дуже підвищено, в інших воно сходить на нет. Ну, це штучне підвищення, яке потім регулюється. Так, але чим довше людина перебуває от в психоемоційному перенавантаженні, угу. чим довше вона перебуває в, скажімо так, під адреналіновим куражом, тим більше воно, скажімо так, залишається з ним, загартовується туди. Звичайно, з поверненням до цивільного нормального життя можуть бути проблеми. І знову ж таки, тут треба звертатися до фахових спеціалістів, звертатися не одному, звертатися разом з дружиною. Говорити також спочатку не можеш звернутися, питань нема. Поговори з другом, з побратимом. А що в тебе було? А що в тебе було? Ніхто за це, ніяка адекватна людина не буде над цим сміятися, якщо вона побувала в такій самій ситуації. Щодо лібідо, як ти говориш, зниженого чи підвищеного, навпаки, коли повертається військовий до родини, от у 30% змінюється сексуальна поведінка. Як потім коригувати там перше знайомство з дружиною за деякий проміжок часу, так? І от свої оці емоції, які в тобі вирують після бою, після там побаченої смерті, а тут треба зосередитися. Адже для чоловіка головне там в цей момент там зосередитися. Як, якщо є такі рекомендації, як звільнити голову від цієї мішаніни? На жаль, тут рекомендацій немає, того що перший час мішаніна буде. Вона буде в будь-якому випадку, угу. будуть згадки про побратимів лізти в голову, буде снитися. Воно завжди має якийсь період, циклічність. Перший час після повернення воно буде, звичайно, сильно активізуватись. Будеш ще думками там знаходитись. Різкий переход неможливий. Ми повертаємося до тої теми, що потрібен плавний переход до цивільного життя. Так само пояснювати це дружинам, цивільним, що тут ні в якому випадку не треба давити. Треба, сам і дружині це потрібно. Того, що вона теж довго не бачила свого чоловіка, і теж треба звикнути. У нас іде звикання до статевого партнера. Через деякий час воно втрачається. Організмам треба час на те, щоб згадати те, що які емоції іспитуються, настрой цей, підтримка один одного. І ні в якому випадку не треба замикатися. Не получилось один раз. Це не привід йти зразу по пляшку і говорити, що все, я фертильний, я нічого, в мене нічого не виходить і тому подібне. Не вийшло раз, не вийшло другий, на третій получиться. Якщо це вже триває якийсь час, до місяця, тоді да, тоді треба звертатися до спеціалістів. Якихось парад в плані близькості не потрібно, можливо, одразу робити те саме, що ти робив до цього. Все треба робити поступово. Поступово. Так. Потрошки-потрошку.